На сцені театру ляльок можна буде побачити виставу Батумського лялькового молодіжного державного театру з виставою «Міагулі». Доброго ранку, ми вже готові представити вам наших гостей. Ми говорили, що будемо сьогодні надихатися мистецтвом, надихатися від людей, які займаються мистецтвом. Мій діячок Харадзе та Мері Діасамідзе, актори театру, Георгій Чхайдзе, менеджер промоції, та Марія Михайлик, менеджерка з промоції. Доброго ранку. Доброго ранку. Якщо якесь прізвище десь неправильно, можливо, прочитали. Власне, забігаючи наперед, друзі, ми сьогодні розіграємо квиточки на виставу. Якщо ви хочете отримати сьогодні таке естетичне задоволення, телефонуйте нам в студії 298-7191, і в нас буде запитання для того, щоб отримати ці квиточки. Марічка сьогодні озвучить. Так, доброго ранку всім. Питання дуже легеньке, це питання на уважність. Я вам навіть можу плюс-мінус підказати, що його можна знайти, відповідь на це питання можна знайти в інтернеті, на сторінці Facebook театру «Ляльок». Хто композитор цієї прекрасної вистави «Міагулі», яка відбувається зовсім без слів, до речі, але музика там красива. От подивіться, пошукайте, дізнайтеся, хто композитор. От, власне, особливість цієї вистави, тому що, як то ви вже зазначили, що вона без слів, так. Мене з маріонетками вперше у Львові така вистава. Так, так. Яка ініціатива, як так склалися обставини, що грузинський ляльковий театр завітав до нас? Як так случилось, що ви приїхали? Доброе утро, спасибо за приглашение. Мы приехали в Ужгород на фестиваль, а потом решили и Львов сыграть спектакль, потому что наш театр всегда дружил с вашим городом. Поэтому мы устроили турне. Мы играли еще в Мукачево, так называется маленький город. Вот и завтра уже улетаем и заканчивается наш турне у вас в Украине. В Ужгороді ви були на міжнародному фестивалі «Інтерлялька». Да. З якими театрами встигли потоваришувати? З якими театрами подружились? Ми подружились з тим театром, який був організатором фестивалю, і з другими маленькими, так сказати, кукольщиками, які у вас дуже-дуже хороші в Україні. І в Києві ми теж дружимо. Можливо, ми можемо побачити шматочок вистави, якийсь фрагмент? Спектакль «Без слов» – це грузинська легенда. Тому я не знаю, що вони можуть зробити, але вони добре цілуються. Якщо що, можуть послабатися. Я предлагаю, чтобы лучше, ну, я пропоную, чтобы краще наши глядачи пришли на выставу и побачили. Але один поцілунок можете нам показать? Ну, ранок, ну что ж вы... Да. Не вигодься. Грузинский. Грузинский поцелуй. Да. Ну, давайте. Ой. Сложно. Ну, чекайте, так як і в житті. Перша у Львові. Все-таки розкажіть про цю легенду. Легенда – це стара, дуже стара, грузинська. Про любов. Парень влюбляється, ну, женат парень, одному молодому дівчинку, а наша традиція не дозволяє нагаженство, так сказать. Поэтому в любви этим человеком есть, ну, трагедия потом. Один умирает, ну, где-то на холмах, а другой просто цели жизнь будет его ждать, так сказать, одному. А потом... Они не могут зупинитися, дивіться на них. Его папа построит башню, и цели жизнь, она будет жить там. Ага. В одиночестве. Это реально легенда? Это реально, да. Сванеты называется у нас в горах такой город. А там есть эта башня. Поэтому мы постарались делать эту легенду без слов. Чи популярна ця вистава лялькового театру в Грузії? Чи їздите ви, наприклад, якісь турне і показуєте її містами? Популярна, ну, ездите ли вы в гастроли по Грузии? Популярно ли это? Мы в Грузию по гастроли. У нас три театра государственных кукол по Грузии.
не часто езжим на гастроли, мы езжим в Европу на гастроли, ну, за границей, так сказать. У нас очень популярны кукольные театры, просто марионетный театр у нас новый, не театр, но жанр, потому что раньше репертуара не было марионетов, и для актеров тоже это новое. И для меня тоже это первый спектакль был марионет, потому что у меня профессия чуть-чуть другая, не куколщик я. Ну, постарались, и я думаю, что актеры будут развиваться. От, власне, дуже цікаво, тому що актори вперше в такому амплуа. Розкажіть про цей досвід, як вам, чи складно справлятися з цими ляльками? Сложно вам з куклами? Розкажіть про свій опит, як вам взагалі? Сложно, да, вообще-то. Марионет дуже капризний кукла. Як всі кукли. Да. Ошибку ні разу нельзя не допустить. Да, не допустить. Можливо, якось розкажіть трішечки внутрішнє ваших героїв. Мері. Ну, розкажіть о своїх героїв. От як ви їх чувствуєте? Міагудзеро. Ну, у нас трошки проблеми. Я грузинської, на жаль, не знаю. Ми так. Можна якісь? Можна наступне? Дівчинка дуже такою невинна, хороша, послушна, але влюбляється. Ну, що поділати? Влюбляється на мужчину, який вже є сім'я. Тому вона запутана, не знає, що робити з цими чувствами. А скажіть, от, власне, про чоловіка-героя. Він зовні, наприклад, я була в Грузії, він мені схожий на грузинів. Я хочу сказати про цю харизму. Чи ця харизма є в цій ляльці, ця чоловіча харизма грузинів? Да, він грузин такий. Ну, можу сказати, що він не зовсім грузин, тому що у нього, так сказати, мислі другі, як європейський чоловік, тому що він рішається отойти от его жены и покинуть так деревню, а грузин такого не всегда решается, так сказать. Мы много путешествуем. Не путешествуем, а просто мы хотели очень, ну, чтобы он был похож на грузина, потому что поэтому меняли всегда лицо. И последний раз уже сделали такого грузина. Марічка, можливо, ще раз нагадаємо запитання нашим глядачам. Отже, можливо, спростимо трішечки. Сказати прям, де воно є? Де відповідь? Добре, спрощуємо. Подивіться, зайдіть на подію в Фейсбуці, знайдіть театр «Ляльок», подію в Фейсбуці і зайдіть на виставу Батумського театру, на сьогоднішню подію. І в події, і в описі події знайдіть, хто композитор цієї вистави. Це дуже відомий грузинський композитор. І ну, музика дійсно дуже красива. Ну і можна ще раз запросити вас на подію сьогодні о 19-й годині. Будь ласка, приходьте, це дуже не варто пропустити. Такі шанси бувають у Львові рідко. 298-7191 телефон у нашу студію. Ну і ми з Настю анонсуємо відразу, що якщо раптом під час цієї розмови нам не вдасться зараз зв'язатися протягом всього ефіру до кінця дня, ми ще будемо розігрувати квитки. Я думаю, що театр «Ляльок» львівський дуже хоче вам подарувати ці квитки, але Марічка все-таки хоче, щоб ви, власне, знали, почитали, хто зранку є почитали композитором цієї вистави. Тому що це насправді такий важливий момент у цій п'єсі. Правильно ж. Я ще хочу запитатись, тому що тема є гострою цієї вистави, і як для грузинів, як для українців також. Які ще теми найчастіше обирає грузинський театр? Які теми ви вибираєте в театрі чаще всього? У нас в репертуарі почти, ну, детские спектакли. Это один спектакль, который у нас для взрослых. Решили сделать, потому что хотели на фестиваль повести грузинскую легенду. И думаем, что мы будем развивать, и будет тоже второй спектакль, и третий спектакль. Но это, так сказать, один такой спектакль для взрослых. У нас не всегда
взрослый зритель, поэтому сейчас стараемся. Думаю, тепер буде більше дорослих глядачів після цієї вистави. Я думаю, от їм зараз дуже добре, та в таку холодну пору гріє тепле почуття. Дуже коротко, цікаво, як вам Україна, Ужгород, Львів, зовсім різні міста, але люди, хоч і різні, але менталітет в нас. Один спільний, так. Як вам Україна? Нам дуже подобається Україна, ми дружимо з вами, завжди, так сказати, хотим приехать здесь, потому что здесь тепло, красиво, очень красиво. И в студию тоже тепло. Перше, що вони, коли приїхали, холодно. Але може, навіть на увазі тепло від людей. А, може від людей тепло, як погода, погода холодна. Так. Да, я в виду людей, звісно. Ми теж розділяємо з вами цю думку, теж любимо. Я особисто люблю Грузію. Після цього літа я Грузію дуже люблю. І чешушулі, так? Да? І чешушулі. Я вже поза кадром розказала про чешушулі. І тепер всі знають, що я люблю чешушулі. Ну що ж, ми вас запрошуємо усіх сьогодні на п'єсу Грузинського театру «Міа Гулія».